14 січня знімальна група «Суспільного» відвідала Різдвянку. Місцеві жінки, власниці худоби і депутатки Різдвянської сільради показали журналістам переорані балки навколо села, що в документах зазначені як пасовища та сіножаті. На сьогоднішній день, які це сінокоси, це переорана земля, і тут буде тут весною на цьому полі ячмінь був. На цьому полі буде з весни, понятно, що подсолнух або щось буде. Ким переорана? Ким переорана? Це фермер, КСП у нього, не товариство, а КСП в нього, Толох Євгеній Олександрович. Як йому дісталася ця земля? Ця земля дісталася від цю землю взяли в оренду і передали йому в субаренду. Це земля Рябова Павла Миколайовича, Рябової Катерини Олександровни. По 3 гектара. Тут і тут по 3 гектара. Далі, після цього куска 3 гектарів, там далі земля, землеупорядник Пашкової Тетяни Івановної. Скільки гектарів? 10 гектарів 6. 10 гектарів 6 там. Там дуже великий кусок. Він іде отак от балки і пішов він аж туди, считай, до межі з сусіднього села. Це також оренда? Так. Да. Ну, вона її, ні, вона сама, вона її взяла в оренду, і вона сама цю землю обробляє. Вона не віддала її в субаренду, вона її ця земля. Ну, ми дивилися по реєстрації, воно все стоїть сінокосом. За словами Маргарити Козирюк, кілька років тому, коли у селі наділялися земельні паї, пайовики домовилися від кожної власної ділянки відвести по 75 соток під пасовища. Перетворювати їх на ріллю заборонено Земельним кодексом України до 2025 року. У березні 2019-го землю за межами Різдвянки передали в розпорядження сільській раді. Відтоді місцеве керівництво почало роздавати її в оренду, а орендарі – переорювати. Таким чином територія пасовищ та сінокосів з 56 гектарів зменшилася до півтора десятка. Переорали навіть захисні ділянки біля річищ та лісосмуг. Причому рішень сесії сільради, що надання землі в оренду певним особам, не було. Керівництво сільради не показує документи з цими рішеннями селянам, каже жінка. Вони документи віддали як оренду, вони пооформляли її як оренду, але він її продав. Він її продав по 1000 доларів за гектар. Петрунько Євгеній брав. Ну, він писав на сесію заяву, щоб дали йому в оренду сінокосом. Ну, воно зоране. Сільського голову Григорія Білика на робочому місці знімальна група «Суспільного» не застала. Дочекалися землевпорядницю Тетяну Пашкову. Проте розмовляти за відсутності керівника жінка відмовилась. Під час розмови нагадала Галині Соха, що сільрада неодноразово пропонувала селянам брати пасовища в оренду і користуватися ними на платній основі. Оці розорені балки який статус мають? Ну, ви можете відповісти на питання? Бачите, ну я не буду нічого відповідати. Ну, який статус мають розорені балки? Це людина, яка на мене сюди приїжджає, приходить сюди і кричить тут, і вона мені зриває руку, щоб стала появлення, і цій людині не можуть. Не можуть балакати, не надо. Не прийде голова, потім будете балакати. Спілкуватися з журналістами телефоном відмовився і сільський голова Григорій Білик. А Галина Соха звернулася до голови Новомиколаївської райдержадміністрації Віталія Татаренка з заявою про надання дозволу на створення громадського пасовища та з проханням розібратися з ситуацією навколо Різдвянської землі. Кинулися, а він вже всі землі роздав, і в нас вже всі землі. Осталося, нам треба 56 гектар. А в нас там, ну, гектар, якщо 15 буде, все. Мало того, що вони розорали, вони ще й приорали, скільки кому треба. Заорене все, пшениці стоять в балках, а раз екологія нарушена, пішли до нас і лисиці, і вже в нас і зайці, і все на світі. Ми почули від людей, що він, навіть тирло, де колодязь, де загін, став предлагати у Гайчу, одній жінці 1000 доларів за гектар. І нас все сколихнуло. Ми узнаємо, якщо це все незаконно, да? Ну, уявіть собі, розорані. Ці пасовища мають статус невитребуваних і нерозподілених паїв. І договори оренди можуть бути розірвані на підставі рішення більшості пайовиків про їхнє подальше розпаювання. Для цього вони мають написати заяву до сільради, повідомив у телефонній розмові журналістам «Суспільного» запорізький адвокат Іван Шумейко. Для проведення процедури подальшого розпаювання більшість громадян, які не отримали свого часу державні акти, повинні звернутися до відповідної сільської ради із заявою, яку сільська рада розгляне та може вирішити питання про розробку проєкту землі.
чого складається проєкт землеустрою щодо організації території земельних часток паїв, та на його підставі потім власники на загальних зборах розподіляють свої земельні ділянки між собою, і далі на підставі рішення сільської ради затверджується такий розподіл, та власникам передаються земельні ділянки в натурі. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.